Корупція в Україні гальмує постачання зброї. Таку заяву зробив вчора лідер однієї з тих європейських країн, які найбільш послідовно і активно підтримують нас. Гітанас Науседа, президент Литви, яка закуповує для України норвезькі зенітні ракетні комплекси «Насамс», передає ракети для них, бронетранспортери, боєприпаси і багато чого іншого. Вчора ввечері в ефірі литовської телерадіостанції ЛРТ Науседа сказав, що значний вплив на країни Заходу під час ухвалення рішень про постачання зброї Україні чинить питання корупції. Це дуже важлива причина. Держави, які надають підтримку Україні, є демократичними, отже вони повинні враховувати настрої свого суспільства і думку виборців, сказав президент Литви. Уявіть, що виборці в тій чи іншій державі бачать, що в країні, на яку спрямована допомога, відбуваються дуже помітні корупційні скандали. Це величезний удар по репутації цієї держави. Поміж іншого, Науседа назвав цьому інтерв'ю корупцією однією з причин затримки поставок американських винищувачів F-16. Всі ці слова, які подають литовські ЗМІ, були сказані президентом Литви після того, як президент України у неділю озвучив рішення замінити міністра оборони Олексія Резнікова на Рустема Умерова. Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Вітаю вас, друзі. Сьогодні 5 вересня, вівторок, і сьогодні про це і поговоримо. Про нового міністра оборони і про те, чі вийде у нього випиляти старі схеми і схематозників з міністерства. А також про те, чи хоче Україна справді боротись з корупцією. Це питання спливає в ці дні в західних ЗМІ. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити десь вподобайку. Це допомагає тому, щоб не тільки ви розуміли, що відбувається в країні і куди все несеться. Чи справді Україна зацікавлена у боротьбі з корупцією? З таким заголовком і з фото Олексія Резнікова з зимовими куртками в двох руках на тлі відставки міністра оборони України і посадки олігарха Коломойського, про яку я розповідала вчора ось тут. Сьогодні вийшло в британське видання «Економіст». Є питання і до часу обох подій, і до причин. Пишуть вони саме те, про що ми говорили тут вчора. «Економіст», аудиторія якого по всьому світу – це десь 1,5 мільйона друкованого примірника журналу і десь від 40 мільйонів читачів в інтернеті, пояснює цим своїм десяткам мільйонів англомовних читачів відставку українського міністра оборони тим, що навколо нього спалахнули два скандали з закупівлями для Збройних сил. Яйця по 17 гривень, тобто по 46 центів, або 4,60 доларів за десяток. Для порівняння, сьогодні яйця в Штатах, згідно ось цього сайту глобальної статистики цін на продукти, коштують 3,20 доларів за 12 штук, а не за 10. І другий скандал, про який розповідає «Економіст», це куртки. В турецькому рахунку вартість курток стояла 29 доларів, а не 86 доларів, які заплатила за куртки Україна, пишуть вони. Джерела в українському уряді кажуть, що сам Резніков, схоже, не брав прямої участі в жодному з контрактів. Посадових осіб, які підписували угоди, він не призначав на посади, пояснює «Економіст» своїм англомовним читачам. Але його погане розрулювання обох скандалів і сварки з журналістами зробили його відставку неминучою. Міністр оборони став об'єктом жартів, і це не дуже добре виглядає під час війни. Цитую я їх. Рустем Умеров, уже екс-голова Фонду державного майна України, є свого роду темною конячкою, пише далі «Економіст» про нового міністра, якого мають призначити завтра. За лаштунками він відігравав важливу роль у переговорах щодо всього. Від зернової угоди до непублічних постачань зброї в країну під час вторгнення. Колишній інвестиційний банкір і відомий член кримсько-татарської громади, лояльний, ймовірно, владі адміністратор, до якого в той же час з повагою ставляться деякі антикорупційні активісти і людина, яку не цікавлять гроші. Так про нього відгукуються. Команда Зеленського сподівається, що таке призначення дозволить погасити хвилю народного обурення, пише «Економіст». Я більше сподівалась на те, що це призначення погасить хвилю корупційних розслідувань всередині Міноборони, для чого там має зникнути сам предмет розслідування і підозр, можливість рубати бабло на закупівлі. Зникне чи ні, зараз про це нам розкажуть зсередини самого Міністерства оборони, але перед тим я хочу відповісти на те запитання, яке «Економіст» виніс в заголовок на свою багатомільйонну західну аудиторію. Чи справді Україна зацікавлена у боротьбі з корупцією? Думаю, відповідь на це запитання саме сьогодні дав український парламент, який голосував за відновлення декларування. Точніше, за його невідновлення. Попри заклики послів Великої Сімки, попри зобов'язання України перед ЄС і МВФ, попри заклики громадських організацій, попри заклики журналістів і попри ваше обурення, народні депутати проголосували за те, щоб на рік залишити реєстр декларацій закритим. І не тільки за це.
Можеш пояснити зрозумілою простою мовою, що в парламенті наголосували, окрім того, що вони ще на рік закрили декларації від нас? Як, в принципі, чому вони кажуть, що декларування відновлене? Гетьманцев написав про це пафосний пост, де йому в коментарях вже наваляли, звичайно. Але ти поясни, що врешті-решт вони відновили, а що вони не зробили? І чи в такій формі це сприймуть такі інституції, як ЄС, і МВФ, і чи не заветує це президент? Насправді треба розуміти, дійсно, законопроект дуже складний, більше того, їх два, тобто голосувався не лише один законопроект, основний законопроект, який вимагали міжнародні партнери, він стосується якраз відновлення обов'язку декларування. Крім відновлення обов'язку декларування, він встановлює певні особливості там для військових. Військові за загальним правилам не декларуються. І так декларуватись мали лише посадовці військові, тобто якісь матеріально відповідальні керівники. Їх звільняють від обов'язку декларуватись, крім воєнкомів, ВЛК, закупівельників військових. Всі решта подадуться після війни, умовно. Щодо інших проблем, закритість реєстру, насправді, це одна з найбільших проблем, тому що ми розуміємо і знаємо, що ключовою причиною підставою притягнення до відповідальності за брехню в декларації за незаконне збагачення зазвичай були все-таки журналістські розслідування. І їх вдавалося робити і продукувати ці справи, і притягувати недоброчесних чиновників якраз завдяки відкритості і завдяки доступу до інформації. Ми розуміємо, що навіть якщо влада захоче там найближчий час проводити вибори, всі бояться показувати нажите за час війни майно, бояться депутати показувати, бояться обґрунтовувати. Ми бачимо, що і по депутатах за час оцей було купа вже хабарних справ, і відповідно, ну, вони мають якісь активи, які походження яких просто не хочуть пояснювати. Вони не хочуть, аби суспільство могло в закритому режимі, всі розуміють, що НАЗК, ну, не встигне швидко оперативно опрацювати декларації там мільйонів осіб за два роки, так, тому що це будуть декларації дві. В відкритому режимі, звісно, громадськість, активісти всі би могли аналізувати, знаходити і якось пушити цей процес, аби, власне, вони несли юридичну і політичну відповідальність за проблеми в своїх деклараціях. Цього хочуть уникнути всі. І, звісно, в світлі потенційних виборів також не хочуть, аби люди знали, які у них активи і яке майно. Інші шкідливі правки, ну, перше і ключове, на чому я б хотіла наголосити, це інший законопроект, який також опосередковано стосується декларування адміністративної відповідальності. Туди вчора напхали просто купу надшкідливих правок, які дозволяли уникнути взагалі відповідальності, в тому числі в певному розумінні навіть кримінальної відповідальності. Деякі скасували сьогодні, але залишилась одна правка шкідлива, надзвичайно, яка говорить про те, що якщо ти набрехав декларації на адміністративну відповідальність, а це до 1 300 000 гривень, то ти платиш штраф і ти вільний. Що я про це думаю, я вже писала сьогодні в нашому телеграм, він, до речі, ось тут і в описі під відео, підпишіться, і я повторю. Це означає, що і народні обранці проголосували за те, щоб зберегти індульгенцію на пограбунок держави в час війни ще на один рік. І президент може хоч в кожному з вечірніх звернень казати, що корупція в час війни – це державна зрада, і хоч кожної суботи садити Коломойського, але правильну відповідь на питання західних партнерів і західних суспільств, і західних ЗМІ, від яких залежить, скільки у нас буде зброї, на це питання, чи справді Україна зацікавлена в боротьбі з корупцією, дав сьогодні наш парламент відповідь. Не Україна, а представники української влади не зацікавлені в боротьбі з корупцією. Думаю, треба буде викласти в нашому телеграм-каналі список тих нартепів, які за такий стан речей проголосували сьогодні. Це буде маркером того, за кого не треба голосувати на наступних парламентських виборах, якщо їх власна безпека, приватність і можливість не показувати статки пече їх більше, ніж те, що корупція, як публічно каже про це президент Литви, заважає постачанням зброї в Україну і взагалі є держзрадою, як каже вже наш президент. Але ніхто в парламенті, судячи з сьогоднішнього голосування, слова президентів серйоз, здається, не сприймає. Ну, а як інакше голосування це зрозуміти. Але про це поговоримо детальніше завтра, сьогодні і далі. Ви підписуєтесь на «Є питання» і ставите вподобайку, а я розкажу, що буде далі відбуватись в Міністерстві оборони. Після того, як сьогодні парламент таки відправив у відставку Олексія Резнікова і вже відправив у відставку голову фонду держмайна Рустема Умерова, якого мають
призначити міністром оборони завтра. Що за людина Рустем Умєров? Чи дійсно його не цікавлять гроші, як пише про це економіст? Готовий він чи ні працювати просто фасадом Міністерства оборони, де залишаться ті самі заступники і ті самі потоки? Чи буде навпаки ламати закупівельні схеми? Арсен Жумаділов, якого тиждень тому призначили саме для цього, знищити корупцію на закупівлях Міноборони, розкаже про це, а також про те, хто все літо саботував створення Агенції незбройних закупівель, керівником якої його і призначили. І як за цей час трьохмісячного зволікання встигли витратити весь бюджет, який Міністерство оборони мало на закупівлі на цей рік. Вітаю вас, Арсене. У мене до вас глобально три питання. Чому на все літо затягнулося створення агенції? Чи сподіваєтесь ви, що зараз все пришвидшиться у зв'язку зі зміною міністра? І коли нарешті у нас усіх зникнуть підстави думати, що в Міноборони процвітає корупція? Я на ці три питання хотіла б почути відповіді. Давайте почнемо з ротації міністра. Чи є для вас особисто якимось сигналом те, що на цю посаду призначають Рустема Умєрова? Чи це сигнал про те, як там будуть справи надалі для вас? Наскільки я розумію, ця заміна міністра в першу чергу якраз таки пов'язана із тим, що є суспільний запит на те, щоб закупівлі Міністерства оборони відбувалися в спосіб якісно інший, ніж те, як воно відбувається наразі і відбувалося останній час. Тому, якщо є відповідний запит з боку суспільства, якщо цей запит протрансльований міністру, який, я так розумію, завтра буде призначатись, то, звісно, маю сподівання обґрунтовані, що процес запуску закупівельної агенції в цілому закупівельної реформи піде набагато швидше. Дійсно, можу визнати, що до цього цей процес рухався досить повільно. А ви з Рустемом, я так думаю, давно знайомі, чи, я не знаю, наскільки близько, чи вважаєте ви його людиною, яка зможе подолати оті всі зовнішні впливи на Міністерство оборони, позбутися людей всередині МО, які, зокрема, були дотичні до закупівель, до тієї багатомільярдної дебіторської заборгованості? З мого досвіду спілкування з ним, він не видається такою людиною, яка готова бути фасадом для чогось неприйнятного в Міністерстві оборони. Що ви про нього думаєте? Він точно не людина, яка готова слугувати фасадом до будь-чого. Він точно буде тримати свій периметр, скажімо так. Є така особливість, я його давно і добре знаю, є така особливість, що Рустем не мікроменеджер і десь навіть, скажімо так, більше уваги приділяє зовнішнім процесам, а не внутрішнім процесам. Іноді хотілося б, щоб приділяв більше уваги внутрішнім процесам. Тому для мене відповідь на питання, там, як, чи ми зрушимо швидко із закупівлями, чи дійсно вдасться зреалізувати все те необхідне, про що довго і багато говорить суспільство, буде залежати від того, з якою командою Рустем буде заходити в міністерство. Тобто, хто саме буде його заступники. Чи ці заступники, власне, є дійсно ефективними, якісними менеджерами, які здатні вибудувати усі внутрішні процеси. Бо я припускаю обґрунтовано, що Рустем більшість свого часу буде витрачати на те, щоб вибудувати зовнішні процеси із нашими партнерами в цілому, назовні країни, так і зовнішні процеси у сенсі міністерства з одного боку, інші відомства з іншого боку. Так от, багато залежатиме від того, з якою командою він зайде. Я знаю, що там є люди, з якими він працює, це професійні, фахові, порядні люди. Подивимось, хто саме увійде в його команду. Ви очікуєте, що заступників Олексія Резнікова також буде замінено на людей, яких приведе Рустем? Там, ну, по-перше, багато заступників, і вони всі мають різний бекграунд, скажімо так. Да? Тобто, якщо говорити про заступників, які, наприклад, нещодавно зайшли, там, я не знаю, там, що саме можна з них спитати в сенсі негативному, тобто я так розумію, що вони щойно, власне, стали до справ, чи буде Рустем їх міняти чи ні, не знають. Ті заступники, які вже тривалий час працюють, ну,
Наскільки я розумію, звісно, якщо Рустем планує перебудовувати роботи міністерства, то ті з них, які відігравали ключову роль у тому, як міністерство, в тому числі проводило закупівлі колись у минулому, нещодавному, звісно, по цих кадрах, скоріш за все, у нього будуть питання і, ймовірно, бачення щодо інших людей на цих посадах. Давайте про вашу агенцію. Чи правильно я розумію, що вона зараз не існує навіть на папері? На папері зараз існує лише досі ваше призначення тільки. Вона насправді існує на папері. Це хороша новина, да? Тобто є запис у Держреєстрі. І є, власне, те, що було прокомуніковано минулого тижня міністром спочатку на прес-конференції, і далі я це підтвердив. Тобто є наказ про моє призначення на підставі укладеного земного контракту. І це дещо така цікава і показова для чинного міністерства ситуація, що, власне, оригінал цього наказу і оригінал цього контракту я вже тиждень не можу отримати від міністерства, там, з усіма на зв'язку, мені кажуть, да, от зараз кудись воно пішло, зараз то відомо і так далі. Тобто я елементарно не можу зробити перереєстраційні дії для того, щоб внести себе вже, власне, керівником цього державного підприємства. І це дещо така, навіть я б сказав, комічна ситуація, бо якщо міністр завтра вже не буде міністром, до того часу він не відпише контракт, то відповідно це питання щодо того, там, чи підпише цей контракт чи ні, його потрібно буде адресувати вже новому міністру. Ну і в цілому, те, що воно симптоматично, тому що ті документи, основні базові, які мали пройти по цій агенції ще влітку, причина тому, що вони не пройшли, зокрема, йдеться про постанову Кабінету міністрів України, яка мала би визначити відповідний стан фінансування. Вони так і не зайшли на Кабінет міністрів, через те, що ось ці процеси, вони дійсно займали досить багато часу і часто, я б сказав, необґрунтовано багато часу. Це вина міністерства чи уряду? В більшості м'яч був на стороні міністерства якихось зі структурних підрозділів, які довгий час там шукали цей проєкт постанови, потім його опрацьовували, потім іншим передавали і так далі. На стороні центральних органів нашої влади я хочу сказати, що в принципі є, ну і була, і є конструктивна взаємодія із Мінекономіки, із Мінфіном та з іншим. Чи вважаєте ви, що це причина в бюрократії і в тому, що в Міністерстві оборони якісь люди не дуже поспішають попри те, що війна, чи це свідомо хтось намагався там чинити опір тому, що ви збираєтесь там міняти? Складно сказати. Це дійсно хороше питання, на яке у мене немає готової відповіді. Я можу пропускати, що це дійсно бюрократія, можу пропускати, що це дещо, скажімо так, управлінські такий параліч, може навіть колапс всередині міністерства, особливо останні тижні, що дійсно документи рухались дуже. Ми були змушені їх шукати всередині міністерства, при тому, що ми не є структурним підрозділом міністерства. Тобто я можу пропускати, що за цим не стояло якоїсь поганої негативної інтенції, корисливої. Але водночас можу також констатувати, що через те, що запуск агенції настільки затягнувся, всі кошти державного бюджету, які були призначені за відповідними підпрограмами тилового забезпечення на цей рік, вже були умовно використані, да? Тобто за ними були взяті зобов'язання департаментом ресурсного забезпечення Міністерства оборони. Тобто, ще простішою мовою, всі кошти цього року були вже використані, тендери вже проведені, контракти укладені. Відповідно, якщо співставити цей факт із тим фактом, що документи повільно рухались, можна припустити, що за цим стояла також і інтенція. Але чи вона була і на якому рівні вона була, я не готовий прокоментувати. Тобто, перекладаючи простою мовою, затягували спеціально для того, щоб встигнути витратити всі гроші, які були в бюджеті на цей рік. Таке могло б. Не знаю, чи спеціально, чи ні, але по факту вийшло так, що ось це затягування, зволікання, воно якраз таки уможливило, да, тобто сприяло тому, що всі кошти цього року були вже використані.
Тобто, якщо агенція таки невдовзі запрацює і вам вдасться подолати всі ті бюрократичні перепони, то цього року ви вже не зможете заключити ніяких контрактів в рамках нових процедур. Є дуже невисока ймовірність того, що будуть доведені, додаткові кошти по деяких, скажімо, напрямках, але ця ймовірність, по-перше, вона є невисокою, і, по-друге, сам обсяг цих коштів, він є незначним у порівнянні з тим, на що було проведено вже торги протягом цього року. Відповідно, наш базовий сценарій є такий, що наші закупівлі відбудуться за кошти державного бюджету 24-го року по потребі 24-го року. Я зрозуміла. А я знаю, що у вас була розмова особисто з президентом. З чиєї ініціативи це було, що він вам казав, що ви йому сказали, і яке враження справила на вас ця розмова? Чи є в офісі президента дійсно бажання змінити оцю ганебну ситуацію з закупівлями в Міноборони? Ця розмова не була ініційована ні мною, ні паном президентом. Ця розмова відбулася у межах вечері, яку президент Зеленський проводив із військовослужбовцями-мусульманами ще в квітні місяці цього року. Тоді ми дійсно обговорили питання реформування системи закупівель у межах Міністерства оборони України. З того, що я почув від президента, він досить щиро і детально пояснив, що саме йому не подобається, його не влаштовує тому, як зараз працює система постачання, і висловив сподівання, що мені вдасться вибудувати відповідну роботу з тим, щоб він, я процитую, міг знати, з кого спитати, коли чогось немає там, де воно потрібно. І ця розмова у нас відбулась десь в квітні. Я не можу сказати, що ми там на широкополосному доступі на зв'язку із Офісом Президента з цих питань, але я точно знаю, що вони поінформовані про те, що є рух цієї реформи. Не можу сказати, що вони адвокатують цю реформу чи навпаки якось її гальмують, але принаймні вони точно про неї знають. А ви можете сказати, що президент вам сказав, що його непокоїть цими закупівлями найбільше? Найбільше його непокоїло те, що коли виникає питання щодо відсутності того чи іншого необхідного для ЗСУ на полі бою, коли він це питання адресує відповідно членам ставки, скажімо так, чи тих чи інших нарад, то йому складно визначити, хто зрештою бере на себе відповідальність за те, щоб сказати, що так, це на нас, ми маємо закрити цю потребу, наш план ось такий-то, відповідно за цим планом ви можете з нас спитати, там, чи воно прибуло, чи не прибуло і так далі. Так? Тобто те, як я його почув, що є різні інституції, які там в міру, в частині своїх повноважень вживають заходи, і все ніби звучить логічно, але коли немає фінального результату, це логічно не сильно допомагає. Зараз ви бачите роль агенції от саме в цьому, в закритті цієї проблеми? Звісно, і я скажу, що у нас є бачення щодо того, щоб ця агенція, вона не тільки закуповувала цю номенклатуру, щоб вона закуповувала ширшу номенклатуру. У нас є бачення щодо того, щоб це не було лише про закупівлю, щоб це було, власне, про закриття потреби, да? Щоб в цілому агенція брала на себе відповідальність за те, щоб у бійців було все необхідне для того, щоб вони фокусувалися на своїй основній задачі. Це зміна, зокрема, і процесів прогнозування, планування. Це деякі зміни до процесів управління забезпеченням в частині контролю залишків, їхнього розподілу тощо. Тобто це більш системна історія, аніж просто є замовлення, ми закупили, немає замовлення, не закупили. Якщо хтось це замовлення, наприклад, елементарно, там, що забув його зробити, що зробив його не своєчасно, ми розводимо руками і кажемо, ну, не було повноважень, то ми і не цікавились.
От, фактично це передбачає якусь міжвідомчу координацію більш ефективну з Генштабом, зі Збройними силами, Міноборони, я не знаю, ще абсолютно кілька. Точно, і саме тому я кажу про те, що не лише запуск цієї агенції є в фокусі нашої уваги, а в цілому закупівельна реформа. Да? Тобто перебудова цих процесів, ролей, взаємодії між різними структурами, з тим, щоб ми всі були орієнтовані на те, що все необхідне є у бійця. І це стосується і питань обліку, і питань фінансування, планування. Це питання розподілу, це питання аналітики, споживання і відповідного прогнозування. Тобто всі ці речі мають бути зведені в цілісну логіку, і ця цілісна логіка, вона має бути для всіх спільною, а не так, що є одна окрема агенція, вона цим опікується і всім це не цікаво. Або, наприклад, є командування сил логістики, яке цим опікується, для них це важливо, наприклад, агенція це не цікаво, Міноборони це не цікаво. Да? Тобто так воно не спрацює. Спрацює лише тоді, коли є спільна функціональна логіка. А, припустимо, на це будуть гроші, на те, щоб забезпечити бійців усім. А як довго буде тривати там вибудова цих всіх процесів, щоб дійсно ми прийшли до того моменту, коли бійці всім забезпечать? Ну, давайте я скажу так. По деяких номенклатурних позиціях ситуація вже непогана, по деяких ще потребує значної роботи. В цілому, коли агенція запуститься і почне закуповувати за кошти наступного року, відповідно, за 3-4 місяці, 5 місяців від того моменту, як ми законтрактуємось, я сподіваюся, що у нас має покращитись ситуація із забезпеченням. В кожному випадку це буде своя специфіка, але точно для розбудови всіх процесів нам, в принципі, буде достатньо часу, якщо зараз ми запустимось, підготуємося до закупівель наступного року і, відповідно, наступного року все зробимо правильно. Я правильно розумію, що теоретично ви будете займатися не лише там речовкою і харчами, а можете займатися такими речами, які зараз багатьом здається, що Міноборони по цьому не допрацьовує, я про закупівлю дронів. Абсолютно правильно, тому що та нормативка, яка виписана на рівні проекту постанови Кабінету міністрів України і, в принципі, законодавства, яким ми керуємося в частині публічних закупівель, бюджетного законодавства, не обмежує нас в тому, щоб Міністерство оборони при бажанні довело до нас нові напрямки, і за цими новими напрямками ми так само провели закупівлі. І йдеться, зокрема, і, напевно, один з пріоритетів про БПЛА, про дрони. Є, відповідно, позитивний досвід Мінцифри, Держспецзв'язку у межах системи Мінцифри, які вже сьогодні за кошти державного бюджету ефективно закуповують це найменування. Відповідно, я думаю, що при наявності політичної волі, новий міністр, я припускаю, що матиме таку політичну волю, нам дійсно ці закупівлі теоретично будуть доведені. Якщо вони до нас будуть доведені, то відповідно за кошти наступного року ми зможемо провести відповідні закупівлі. Тобто теоретично там агенція збройних закупівель може залишитись там важка зброя, а ви можете забезпечувати там, наприклад, тепловізори, рації, дрони, планшети. От такі речі ви можете перебрати на себе, бо їх все одно в Збройних силах не вистачає от 18 місяців вже. Немає ніяких обмежень, як я сказав. Тобто це вже буде питання до Міністерства оборони, тобто як саме вони розподілятимуть відповідну номенклатуру до закупівлі. Що стосується харчів, ви вже думали про те, як це буде і чи зникне та формула послуг харчування, яка створювала власне ризики корупційні всередині МО? Чи будете ви від неї відмовлятися? І як це буде? Ми точно будемо від неї відмовлятися. Ми будемо розділяти ці купівлі на дві великі складові: одна складова товарна, друга складова сервісна. Товарна складова мається на увазі закупівлі безпосередньо продуктів харчування від здебільшого виробників, особливо по категоріях, які є найбільш дороговартісними. Все це було нами вже проаналізовано, відповідні ринки вивчені. Відповідно, ми говоримо про те, що з одного боку ми будемо закуповувати товари, з іншого боку у нас будуть логістичні, сервісні партнери, скажімо так. І це можуть якраз такі великі
рітейлери, це можуть бути ті постачальники, які сьогодні на цьому спеціалізуються, якщо вони дійсно добре розбудовані процеси, є відповідна матеріально-технічна база для того, щоб їх виконувати. Нема проблем з тим, щоб вони брали участь у відповідних тендерах. Так ось, з іншого боку, ця сервісна складова, вона буде ці продукти харчування приймати, проводити вхідний контроль, фасувати, розподіляти по партіях та розвозити по тих чи інших точках, там, де знаходиться військова частина, але не в зону бойових дій. Це буде торгуватись як два окремі напрямки, скажімо так, по напрямку товарному, там все більш-менш зрозуміло, тобто є ось ці 409 позицій, є дані історичні про те, як саме вони споживалися, в якому обсязі, там і кількісному, і грошовому. Відповідно до цього будуть сформовані закупівельні процедури. Це з одного боку, по сервісній складовій ми ще прокомунікуємо із ринком, ми подивимось на те, які є реальні спроможності, тобто чи готова одна мережа, чи це має бути кілька мереж, які будуть на себе брати такий функціонал. Якщо є технічні обмеження щодо того, що на ринку немає реально постачальників або таких компаній, які були б готові виконувати весь цей обсяг задач для всієї території України, тоді ми це розділимо. Якщо ми побачимо, що є такі компанії і що в цьому сегменті є конкуренція, вона реальна, то тоді я думаю, що ми підемо з тим, щоб укрупнювати відповідну процедуру. Але це все вже нюанси. Головна ідея полягає в тому, що продукти харчування закуповуємо у безпосередньо здебільшого виробників, у постачальників і дистриб'юторів лише по тій номенклатурі, яка є дрібною, там, де є сенс її агрегувати. А з рітейлерами ви вже говорили, вони якось зацікавлені в тому, щоб брати в цьому участь чи ні? Ми з ними комунікували. Я маю на увазі великі мережі, да, торгівельні, ви зрозуміли? Да. Ми з ними комунікували попередньо, ми з ними проговорювали ось цю модель, про яку зараз я говорю. Вони кажуть, що в принципі теоретично їм це могло би бути цікаво. Ми розуміємо, що зараз, коли будуть вже коли я отримаю контракт, коли буде постанова, коли буде наказ міністерства про те, що дійсно ми абсолютно офіційно цим займаємось, тобто не просто радимось, що можливо в майбутньому ми запустимось. Коли це вже буде фактом доконаним, да, що ми запустились, ми працюємо. От, коли це стане доконаним фактом, ми точно увійдемо вже у формальну взаємодію з учасниками ринку. Є там стандартна операційна процедура по тому, як саме ми взаємодіємо з ринком. Тобто це абсолютно мають бути чіткі, прозорі інструменти, і ми з ними прокомунікуємо щодо того, як би ми це бачили, які є у них можливості, ті зауваження, які є об'єктивними, ми точно їх врахуємо, і відповідно підготуємо процедуру, на яку ми будемо очікувати реально великих гравців обґрунтовано. Тобто не просто так за один тиждень до процедури всіх збираєш, кажеш там, от у нас скоро буде процедура, ми вас там очікуємо. А чого ми їх там очікуємо, якщо ми до того навіть не поцікавилися, чи вони здатні виконати цей обсяг робіт, чи вони здатні це виконати на таких умовах. Відповідно, це вже запізно. Тобто така взаємодія має відбуватися набагато раніше, і ми точно до неї будемо готові. Щойно отримуємо формальні повноваження. Ви вважаєте, та модель, яку ви зараз собі придумали, витіснить з цього ринку, маю на увазі, з відносин контракт на зміну оборони, оті фірми, які завжди паразитували на закупівлях Міністерства оборони, які були героями усіх тих закупівельних скандалів, які ми бачили протягом цього 18 місяців вторгнення? Я про них побіжно вже згадав. Знову ж таки, якщо ті з них, які змогли конвертувати ті прибутки, що вони отримували, у відповідну матеріально-технічну базу, у людей, у процеси, і вони дійсно якісно працюють, вони дійсно вміють виконувати якісно ту роботу, яка на них покладена, немає ніяких проблем з тим, щоб вони увійшли на тендери, запропонували відповідно свої послуги, увійшли у конкурентну реальну закупівлю із іншими гравцями. Якщо вони нададуть найбільш економічно вигідну пропозицію, якщо на них немає, наприклад, притягнень до кримінальної відповідальності, чи то там
її керівників, чи то власників, інших якихось обмежень санкційних, наприклад, і так далі. Тобто, якщо не буде ніяких обмежень, вони дійсно вийдуть на конкурентні торги, вони вийдуть на них із великими гравцями та виграють за рахунок найбільш економічно вигідної пропозиції, тобто найменшої ціни. То немає проблем з тим, щоб ми їх законтрактували. Але чи вони будуть конкурентними, чи вони дійсно мають такі ефективні процеси, ну, подивимось. А ви вважаєте, що ми не бачили по таких скандалів, як ми бачили з закупівлями харчів, зараз з закупівлями курток, якби цю агенцію, яку ви зараз намагаєтесь створити, створили до вторгнення? Почали хоча б створювати? Я скажу так, я впевнений, що у нас не було б цих скандалів і не через те, що ми б ходили, подавали позови про те, що щось не так, а через те, що, власне, такі речі унеможливлюються там на вході, на старті, все це продумується. Це не ядерна фізика, да, це дійсно потребує кваліфікації, це потребує експертизи, це потребує підготовки, але це все можна робити. Відповідно, ну, я можу так сказати з певністю, напевно, що все ж таки таких скандалів би не було. А останнє у мене до вас запитання, воно стосується Криму. Коли стало відомо, що Рустема Умерова хочуть призначити міністром оборони, однією з думок пролунало те, що роблячи це призначення, Офіс президента фактично закриває будь-які можливості для подальшого тиску на Україну в плані того, щоб відмовитись від Криму. Чи бачите ви це елементом цього призначення, чи це просто співпадіння, що саме він очолив Міноборони? Я думаю, що перш за все його призначили не за його етнічне походження, як і мене призначають, не за моє етнічне походження, а через те, що він дійсно професійна людина, яка здатна брати на себе відповідальність і ефективний менеджер. Відповідно, якщо і була десь логіка, ну, така рефреном, що він з Криму і партнером буде якось незручно йому казати про те, що давайте, може, ми би Крим якось облишили і залишили би десь там на майбутнє. Я думаю, що, може, якщо ця логіка була, вона не була базовою при міркуваннях щодо його призначення. Я знаю, що ви свою роботу і роботу на цій посаді розглядаєте як щось, що вас особисто наблизить до того, що Крим повернеться, Україна стане сильнішою, і це наблизить момент повернення вас до Криму. Я вам бажаю, щоб у вас все відбулося, щоб вам все вдалось. І якщо потрібно там піднімати якісь питання про те, що в уряді хтось щось гальмує, робить занадто повільно для цього всього, то ми готові піднімати ці теми і бити в набат, звертатися. Дякую за підтримку. Дякую вам, удачі вам. Арсен Джумаділов був на моє питання. Дякую.